Слава Богу, ми будемо слухати зараз слово. Хотів би, тема сьогоднішньої проповіді буде називатися «Праведний вірою жити буде». Амінь. І хотів би зачитати місце, це Євреям, 11 глава, 6 вірш. Написано: «Догодити ж без віри не можна. І той, хто до Бога приходить, мусить вірувати, що він є, а тим, хто шукає його, він дасть нагороду». Він дасть нагороду тим, хто шукає. Знаєте, віра – це така річ, без якої, я так думаю, не може жити ні одна людина. Ми обов'язково в щось віримо. Ми можемо вірити в щось добре, ми можемо вірити в щось погане, але ми все одно віримо. Знаєте, я думаю, що по вірі ми сьогодні тут сидимо на цьому місці. Вчора ми щось запланували, ми повірили, що ми проснемося ранком, що Васильковий буде тихо, не буде ніяких тривог, і ми по вірі прийшли сюди. Знаєте, ми можемо вірити в негатив і в позитив. Но я би хотів би сьогодні, щоб ми сконцентрували нашу увагу, знаєте, на не негативну віру, а на позитивну віру. На позитивну віру. Бо ми, як люди віруючі, ми повинні вірити все добре. По крайній мірі, можливо, тут на цій землі нам буде тяжко, нам будуть якісь переживання, але на небесах завжди там буде радість, мир, і наша віра повинна заключатися, щоб дійти туди, до небес. І хотів би такі, знаєте, приклади віри сказати людей з Біблії. Коли годувався, знаєте, роздумував, і є такі, я думаю, кожен з нас знає такі персонажі, вони в Даніїла записані. Це Сідрах, Місах і Авдінаго. Цар Навуходоносор. Ці люди, вони були переселенцями в тій землі, вони не були жителями тої землі. І цар Навуходоносор построїв істукан. Знаєте, я так думаю, що цей істукан був построєний спеціально для них. І спитати їхню віру, да? І вони не поклонилися цьому істукану, ці троє молодих людей. Вони не старого віку були, вони молодого віку були. І, знаєте, там такі є слова, що коли цар їх позвав, вони говорять: «Цар, ми істукану твоєму поклонятися не будемо. Даже якщо ми погибнемо, але ми віримо, що наш Бог може нас спасти». І ми знаємо кінець цієї історії, і ми знаємо, що Бог спас їх. Їх кинули в гарячу піч, і вони вийшли туди, з тої гарячої печі, даже запаха на них не було, щось обгорівшого. Другий персонаж – це Авраам. Ми знаємо, він названий другом Божим, він спілкувався з Богом, Бог являвся йому не раз, він в жертву сина свого хотів принести. І от Бог йому щось обіцяв. Бог йому обіцяв насліддя. Бог його виводив, казав: подивися на зорі, зорі було багато, він їх не мог считати. Піску також було багато, він не мог його считати. А яке ж було насліддя? Родився Ісаак, і він його потрібно було принести в жертву. Але Авраам був вірний Богу. Вірний Богу. І Бог все змінив і дав насліддя. І зараз насліддя Авраама, воно на всій землі. І ми з вами також є насліддя Авраама. І третій персонаж – це Ной. В ті часи не було написано, ми читаємо, ні дощу з неба не було, нічого. І Бог Ною сказав построїти лодку. Я думаю, що ніхто даже, може, і не бачив цих лодок, які вони були там, да? І Ной строїв цю лодку своїми сім'ями. Може, з ним там десь і глузували на нього. Може, хтось казав: що ти робиш, який дощ, про що ти говориш, який потоп. Але Ной вірою це все робив. Він вірою це все робив. І ми знаємо кінець цієї історії. Спасся він і спаслась вся його сім'я. По вірі Ноя, по вірі одної людини. Не знаю, вірила там жінка в Ноя сильно, вірили його діти сильно в нього, не знаю. Але написано, що він спас свою сім'ю. І на прикладі цих людей, знаєте, ми можемо побачити, що дійсно істинна віра в Бога, вона приводить до воздаяння. І хотів би такі чотири сфери віри з нашого життя, які ми можемо примінити. Це віра в сім'ї. Діяння,
16 глава, 31 вірш написано. А вони відказали: віруй у Господа Ісуса, і будеш спасений ти та дім твій. Що таке дім наш? Наш дім – це наші діти. Наш дім – це наші батьки. Наш дім – це наші друзі, яких ми запрошуємо в наш дім. Знаєте? І ми повинні їх спасати. Ми повинні їх приводити в наш дім спочатку, а потім приводити в дім Божий. Бо тільки в Домі Божому вони отримують це спасіння. І коли хотів би про дітей, знаєте, діти, маленькі діти, у нас четверо дітей, і ми стараємося їм цю віру вложити. Ми можемо передавати цю віру. Так як Павло каже до Тимофія, що в тобі віра твоєї ще бабусі і матері. І ми можемо передавати цю віру. Коли вони ще діти з нами, ладно. Ми можемо читати Біблію, так як ми робимо кожного дня. Молимося з ними кожного дня. Вони на служіннях. Ми стараємося їх постійно приводити на служіння, на всі служіння. Ну, а коли вже діти дорослі, коли наші батьки не знають Бога, я прийшов, покаявся, мої батьки невіруючі, да? Яка кожного із нас, будемо казати, місія, що нам потрібно зробити для того, щоб люди почули Слово, для того, щоб Дух Святий коснувся їхніх сердець. Нам потрібно, саме перше, це почати молитися. Якщо ми не молилися за наших батьків, не молимося за наших друзів, не молимося за наших дітей, чи перестали це робити, нам треба почати це робити, нам треба почати молитися. Бо молитва, коли ми молимося до Бога, я вірю, що Дух Святий, може посилає якісь обстоятельства в життя людей. Він відкриває людські серця, куди ми, коли будемо говорити слово, це слово буде лягати в цю добру почву. І молитва – це одне із перших, що ми повинні робити. Друге, ми повинні стати на слово. На слово. Треба знайти слово в Біблії, яку Бог нам дав як інструкцію для того, щоб ми жили по неї, для того, щоб наша віра, вона укріплялася через слово, бо віра через слово. І знаєте, нам треба знайти це слово і провозглашати його слово. Саме перше, це слово треба провозгласити собі в серце. І кожен день його провозглашати. Провозглашати його перед Богом в молитвах. І казати: Боже, ну це ж ти написав, це ж твоє слово. Написано, я і дім мій будемо служити Богу. Ну, якщо ми будемо сидіти, нічого не робити, просто вірити, віра без діл мертва. Нам треба стати на слово, молитися і провозглашати це слово. Третій такий пін-пун, да, це поститися. Ми стараємося брати пост раз там в неділю, два рази в місяць. Я стараюся брати пост, молитися за дітей, за своїх. Молитися за батьків, за своїх невіруючих. В мене сестра також є, вона також невіруюча. І ми чули, пастир не раз приводив приклад про свою тещу, коли вона молилася, коли вона постилася і вона вимолила всіх своїх дітей. І вони зараз служать Богу, і їхні діти, і внуки, вони зараз з Богом. І четверте, це змінити свою поведінку. Знаєте, скільки б ми не молилися, не постилися, не розказували людям, нашим окруженням, якщо наша поведінка залишиться такою самою, якою вона була і третього дня, і сьогодні, то я думаю, що нас перестануть слухати. Може, якісь перші періоди нас будуть слухати, але потім нас перестануть слухати. Наша поведінка багато що значить. Написано, що ми Петра, 1 Петра, 3 голова, 1 стих, там написано про жінок, що жінки можуть приобрести чоловіка без слов, а поведінкою. Я вірю також, що ми своєю поведінкою можемо приобрести, що чоловіки, що жінки, ми своєю поведінкою можемо приобрести і наших дітей, і
жінка може приобрести чоловіка, і чоловік може приобрести жінку. Це все виходить від нашого серця, від нашого бажання. Знаєте, якщо на людину дуть холодним вітром, вона буде що робити? Одягатися. А якщо на будь-яку на людину, знаєте, поставити у фошку якусь або фонарика, він тепло подає. І людина що? Роздягається. Да, людина відкриває своє серце. І як важливо своїми поведінками, своїм відношенням до людей показати їм, явити їм Ісуса Христа. Друге, це віра в служінні. Галатам, 6 глава, 2 вірш, написано такі слова. Носіть тягарі один одного, і так виконуєте закон Христовий. Не завжди добре, зручно нести тягар чийсь. Світом ми несемо, а чийсь тягар не завжди зручно носити. І я би хотів би так сказати, знаєте, я згадав служіння, коли я покаявся, коли вже був в церкві. Моє перше служіння було в групі порядку. В групі порядку. Куди? Де будеш служити? Коли водне хрещення, допуск до водного хрещення, де будеш служити? В групі порядку. Група порядка – це було таке, як стартап, знаєте, служінь, стартап. Всі починали з групи порядка. Група порядку – це убирала, заключалася. Я тоді, ми в Домі культури збиралися, возив апаратуру на бусі, був водителем церковного буса. Вже в нас тоді було двоє чи троє дітей, ми з дітьми разом цю апаратуру носили, виносили, заносили, туалети мили. І якби... Я це робив, будемо казати, попервах. Да? У мене друг є, і був, є, і вірю, що буде. Це брат Сережа Пасічник. Він мене навчав. Я робив це, бо він так робив, я за ним повторяв, як фостиком ходив за ним. Да? І коли десь були, люди там вмирали, ми копали ями, їздили, ми привозили людей на наставничество, відвозили їх з наставничества, їздили людей на посіщення, хто був на відвідуванні цих людей. Знаєте, і ми, як от Христос посилав по два, так от ми з Паличем їздили, рішали там такі конфліктні питання були. І в 12 ночі колись виїжджали там, мирили чоловіка і жінку, бо вони... Чоловік дібоширив там. Ну, різні ситуації були. І, знаєте, я старався робити, все, що мені доручали. Не завжди мене виходило щось робити, не завжди. Но я щось робив. І служіння кожному із нас, знаєте, це доручення від Бога. Хто обіцяв йому служити? Я думаю, що більшість із нас ми обіцяли Богу служити. А чи служимо ми, чи не служимо ми? Це питання. Треба задати собі в першу чергу. І коли мені запропонували вести домашню групу, я згадую це, коли ми з дружиною, у нас був дитина, Ваня був один, да? І ми їздили в Гливаху, служили, і там були такі мужі віри, знаєте, а я такий молодий, зелений був, і думав, як же я їм буду служити цим людям, вони мені в батьки годилися, і я їхав на домашню, чесно вам скажу, знаєте, як на каторгу, після домашки я приїжджав такий вижатий, як лімон. І потім одного разу, приїхавши з домашки, дружина лягла спати, і я на кухні, ми в одну кімнатну квартиру знімали, на кухню вийшов і читав Біблію. І знаєте, я читав Іова, і там написано такі слова. Зараз я...
Це 32 глава, 7-9 вірш написано. «І я подумав, хай вік промовляє, і хай розуму вчить многоліття. Справді, дух він у людині, та всемогутнього подих їх мудрими чинить. Многолітні не завжди розумні, і не все розуміються в праві старі». Знаєте, це ще був російський переклад, там трохи понятливіше більше написано. І я, знаєте, я зрозумів, що скільки б мені не було років, і скільки б, які б люди не були в домашці, да, коли нас ставить Бог на це служіння, бо написано, та всемогутнього подих їх мудрими чинить. Не я сам такий, не я. Я просто глечик, да, глиняний цей сусуд, який взятий з землі, зліплений, який Бог мене зліпив. І Бог дає розуміння, Бог дає силу, Бог дає слово для цього. Знаєте, і коли я повірив у це слово, на слідущу домашку я поїхав уже по-другому. Знаєте, і ця домашня група ця, були різні моменти, були все. Але домашня група, вона росла. Там були невіруючі люди. І ця домашня група, вона дружня стала. Не в залежності від того, там були різна вікова категорія, але вони, ми якось так здружилися. І ми далі служили, приводили людей до Бога. І ця домашня група умножилася, слава Богу. І я став пастором району. Хоча, чесно кажучи, ні в одному з цих служінь я себе геть не бачив. Просто не бачив. Но Бог мені через інших людей давав цю частинку віри, і ці люди передавали мені, і я повірив, що я щось можу зробити для Бога, що я щось значу для Бога. Амінь. І третій пункт – це віра в фінансах. Це Малахії. Я думаю, хто вірний в Бога в десятині – це любиме кожного місця, там, де написано про десятину. Написано, принесіть же ви всю десятину додому скарбниці, щоб страва була в моїм храмі, і тим мене випробуйте, промовляє Господь Савов. Чи небесних отворів вам не відчиню, та не вилю вам благословення аж надмір. Нам треба спочатку принести, треба спочатку посіяти, треба спочатку благословити когось, щоб Бог вилив. Знаєте, вірність Богу в десятині, в приношеннях, і Бог обіцяє нас благословити. Куди ми повинні приносити? Наші десятини і приношення ми повинні приносити в дім Божий, щоб в домі була, що написано, їжа. Знаєте, я думаю, в цей час ми можемо зрозуміти це слово, що кожен із нас багато зараз в період війни питався із дому Божого. Амінь. І це були і наші фінанси, це були і фінанси людей, які благословляли. Но все ж таки, я так з Олею жартував, кажу, ми в цей час більше в нас продуктів, чим було до війни. Є і крупа, там, і консерви є, як в кладові лежать, як міні-склад. І я думаю, що ніхто не голодний. Знаєте, ми повинні своїми фінансами допомагати нужденним людям. Я думаю, що кожен із нас може знайти біднішу людину за себе на даний момент. І комусь послужити цими фінансами. Також ми повинні сіяти в служителів і в людей, які щось мають. Знаєте, пастор Микола на семінарі, єпископ Микола Савчук казав, да, ділився такою думкою, що щось сіять людей, які вони мають. Що ж їм ще, у них же є все, гроші є, квартира є, машина є, все. Але
мисль така, да? Якщо ми хочемо щось отримати від цих людей, в людей, які є помазання, в людей, які є якийсь дар, дар, і ми хочемо цей дар, щоб він був у нас, нам треба посіяти в цих людей. Посіяти. І Бог возростить цей дар. Він не прийде по щелочку пальця цей дар. Ні. Але я вірю, що якщо ми будемо сіяти цей дар, він отримає. Бо як в Матфія написано, хто прийме пророка, той отримає помазання, благословіння пророка. От треба нам сіяти. Знайти людину, не афішувати, а сіяти в цих людей. Знаєте, для багатьох десятина – це як камінь приткновіння. Камінь приткновіння. Я коли покаявся, мій наставником був Антон Романов, він мене навчив давати десятину. От чесно, він давав десятину, і я давав місце, разом з ним, тому що я так був навчений. Жертвувати мене навчив, чесно, Палич. Оцю кафедру ми з ним вдвох пожертвували на річницю. І це одна така із перших жертв була моїх. І з цієї кафедри славиться Бог, славиться ім'я Бога. Знаєте, і я коли, я не хвалюся цим, ні. Просто коли ми жертвуємо в Домі Божому щось, ми бачимо, це наше. Ми жертвуємо фінанси на устройство Дома Божого. Ми жертвували фінанси на цю плітку, на багато чого жертвували. І коли ми дивимося, наше серце повинно радуватися, тому що тут вкладена. Наша частина тут вложена, да. І це наше все. Якщо ми бачимо десь бумажку, ми її повинні підняти, тому що це наше. Цей ковролін, по якому ми ходимо з грязними буває ногами, нам треба витерти там ноги і пройтись по чистому ковроліну, бо воно наше. Це наші кошти тут вкладені. А наші кошти, це наш час, це наше здоров'я. І ми повинні це розуміти. І ми не повинні боятися жертвувати і говорити. Кажуть, та прийдеш в церкву, там десятини дають, заберуть все. Знаєте, в мене не було чого тіряти, і я прийшов, в мене не було нічого. Були жигулі одні, і то не мої, я на них просто їздив. І зараз, коли кажуть, ти даєш десятину? Так, даю десятину, слава Богу. Є зараз і дім, і машина, і Бог благословив. І хотів би ще такий приклад навести. Коли ми одружувалися, нам тьоща подарила квартиру в Гребінках. Ми жили на сьомій квартирі, потім ту квартиру продали, і стало питання, що десятини, квартира ж подарена, це ж не зароблені гроші, розумієте? А сума квартири була 20 тисяч доларів. І нам треба було подати десятину 2000 доларів. І, у мене ділеми не було. Я був так научений. І все. Оля вже там думала. Ні, ми от считали, як каже єпіскоп Філіп говорить, принеси, поклади, заплачі, тікай. От так ми принесли, поклали, ми не заплакали. Ми благословили, поклали ці фінанси. Знаєте, і Бог так устроїв, що ми потім могли купити участка. Брокери привели мене на цей участок, де ми зараз купили. Привели мене це свідоцтво. Привели мене на цей участок і кажуть, він стоїть 7 тисяч доларів і плюс переоформлення. Я говорю, добре, ми подумаємо. Потім проходить час, і Бог так зводить з людьми, приводять нас на той же самий участок, де нас зараз. І вона каже, цей участок стоїть 5 тисяч доларів і 3 тисячі гривень переоформлення. Знаєте, і в мене емоції зараз. Да? Чесно, тоді я просто сів у машину і заплакав. Якби ми... Якби ми не посіяли ці 2000 доларів, я думаю, що воно б вилізло в більше. Але так як ми були вірні Богу, то Бог нас благословив. І другим таким ще б хотів би поділитися, знаєте, я думаю, що
багато людей, які виїжджали, ми також виїжджали з цього місця, і ми були в Сокалі. І Бог нас і там благословив, Він нас не оставив. Нам дали квартиру, в якій ми жили безкоштовно. Квартира була в новобудові. Вона була з ремонтом, там, з кухнею, з меблями, все. Ми там жили, платили тільки за комуналку. Бог нас заботився за нас там і фінансово позаботився. Ми мали що їсти. Ми знімали до того, як квартиру, нам дали квартиру, ми жили в хостелі. Бог розположив серце людини і за нас платили. З нами там були, ну, також люди з нашої церкви. І основний, який теж мене емоції визиває, це коли нам привезли картоплю, там, овочі, фрукти. І нам ще благословили нас м'ясом. Дали цілий кульок м'яса. І я так... Це Бог так тільки може зробити. Нас, коли батьки благословляли чимось там, курами, м'ясом, ми завжди теж благословляли людей. І Бог побачив це, що нам треба було. Амінь. І четвертий пункт – це віра в бізнесі і в роботі. Колосянам 3 глава, 23-24 вірш, там таке написано. І все, що тільки чините, робіть від душі, не мов Господові, а не людям. Знайте, що від Господа прийде в нагороду спадщину. Що від Господа приймете в нагороду спадщину, бо служите ви Господові Христові. Таке глибоке, але я думаю, відкриття для кожного із нас. Для того, щоб щось мати, треба просто працювати. Це дуже глибоке відкриття. Бо для деяких людей це нічого не значить. В Біблії написано, знаєте, Біблія вона така і з любов'ю, і з пряніком, будемо казати, і з дубцем. Написано в Солунян, якщо хто не працює, нехай і не їсть. Отак Бог жорстко вставиться. Для того, щоб в нас щось було, нам треба працювати. Працювати і працювати. Це не значить, що нам треба закинути служіння, закинути все. Ні. Ну для того, щоб щось мати, працювати. Знаєте, будучи в церкві, уже я займався підприємницькою діяльністю, да, і зараз займаюся нею. І я не завжди платив налоги. Налоговики. Вони, в них все є, які налоги, чи їм потрібно що платити. Налог був 200 гривень, став 500 гривень, потім 1000, на що воно треба, і ну, так далі, і тому подобне. Оце я шукав собі такі от маски. І потім також, читаючи Біблію, Слово Боже, мені на увагу, такий вірш. В Римлянам 13 глава, 6 вірш. В російський переклад тоді я читав, да, там написано такі слова. Для сього ви і податі платите, ібо вони, налоговики, я так думаю, що про налоговики написано, Божі служителі, всім самим постійно зайняті. Знаєте, я задумався. Так от Бог, я вірю, що це Бог, ми внимання на цьому віршу встановив. Постійно зайняті. Щоб бути постійно зайнятим, треба платити налоги. І все буде добре. І з того часу, коли я почав платити налоги, як би там не було, але Бог благословляв. І якщо подивитися тоді мою роботу і зараз мою роботу, це дві різні речі. Но ми читаємо. І все, що тільки чините, робіть від душі. Знаєте, скільки б нам би заказів не було, яка б нам робота Бог не благословляв. Але якщо
ми будемо робити її неякісно. Якщо ми будемо її робити нечесно, нечесно, так, знаєте, там десь заляпав, положив, оставив там і побіг. Як єпіскоп каже, села втік, до Києва не добіг. От так, щоб було. Щоб не було в нас так. Знаєте, я говорю, я для себе прийняв рішення. Я не хочу ходити по Василькову і ховатися від людей, яким я колись щось зробив неправильно, і вони будуть тикати в мене пальцем і говорити, а все, всього заказував, і він мені там накосячив, такого наробив. Ні, якщо ми християни, якщо ми не називаємося, а є християнами, ми повинні нашу роботу робити не для людей, а для Господа. Да, ми робимо для людей, і люди нас благословляють, дають нам кошти за це. Но наша ціль основна повинна заключатися в тому, щоб ми свою роботу робили для Бога, щоб ми після себе прибирали, щоб ми після себе пилюку витирали, щоб ми, може, зробили щось таке безплатно клієнту. І сказали, ось, або навіть не говорили. І наше серце побачить Бог, не клієнт. Клієнт побачить, дасть нам зверху. А якщо не побачить, слава Богу, значить нам Бог воздасть. Воздасть. Свою роботу ми повинні робити якісно. І прославляти, щоб через нашу роботу, через наші діла, через наше все прославлявся Христос. І хотів би приклад такий навести з свого життя. Ми жили в тій самій однокомнатній квартирі, де я молився, читав Біблію, все, на сьомні. І це був, наверное, 13-й рік, да. І в мене об'єкт такий був, ралети я заказав. Поїхав я, поміряв, запустив, їх зробили, все нормально, я привіз їх клієнту, клієнта не було вдома, його жінка відкрила, ми їх розгрузили, все нормально, заказ цей коштував більше 50 тисяч гривень на той час. А він мені дзвонить вечором і каже, а що ти мені, каже, привіз? Я говорю, як що, ралети привіз. А якого цвіту? Говорю, ну коричневого. Він говорить, так я коричневий тебе не заказую, я заказував білий. Я думаю, опа, попандос. Але, знаєте, от в серці був мир. От я говорю, ну добре, значить поміняємо. Я не стався з ним споритися, я не стався з ним щось доказувати. Я домовилися, ми на слідуючий день про зустріч з ним. Я поїхав з ним, зустрівся. Знаєте, і перед тим, як з ним зустрівся, я просто, не знаю, ну попросив у Бога, ну реально сума така, в мене не було цих грошей. Я би рішив би це питання, ну яким путем, це друге. Ну в мене не було питання, щоб я з ним там спорився, щось йому доказував, ти казав, не казав. Ні, в мене було чітко прийняте рішення, що я накосячив, неправильно почув, неправильно записав. Ну це ж не його питання, це мої питання. Людина заплатила гроші, я до неї привів, вона хоче мати те, що вона хоче. І це було, знаєте, це було чудо від Бога, коли я з ним поспілкувався. Ми взяли, розвернули ту ралету, пристулили її до стіни йому. Він говорить, та ти знаєш, каже, навірно, ці коричневі, вони кращі, чим були білі. І в мене, що вам сказати, на той час і радість, і все було, знаєте, ну, але тут діло навіть не в клієнту було. І діло було не в клієнту, діло було в самому мені. Діло було в відношенні до цього. Чи доказувати свою правоту. Якби я став доказувати свою, що ти мені там щось неправильно сказав, ти казав спочатку білі, потім коричневі, коротше, ти неправильно, ти сам запутав мене, я неправильно. Що було? Він би сказав, чуєш, іди, чувак, сюди, забирай свої ралети, іди, давай мені назад гроші возвращай, і все. Ну, як був чесним. Але визнання, покаяння, знаєте, і відкритість. Не ховатися кудись. Ага, все, я побіг десь, не буду вже все. Виключив телефон, заблокував цей номер. Все, не буду, хай дзвонить. Ні, це не рішення питання, не рішення конфлікту. І Бог допоміг це все рішити. Бог зможе зробити для нас все. Для нього нема нічого неможливого. Головне – наше відношення до речей. І знаєте, я хотів би зробити висновки, вернутися до цього вірша з Євреїв, 11 глава, 6 вірш.
А тим, хто шукає його, він дає нагороду. В наших сім'ях ми повинні шукати Господа. В нашому служінні ми повинні шукати Господа. В наших фінансах ми повинні шукати Господа. В роботі, в бізнесі ми повинні шукати Господа. Знаєте, коли ми будемо шукати Бога в сім'ї, Бог дасть нам слово до наших дітей, дасть підхід до наших дітей, дасть підхід до батьків, до дружин, до чоловіків, неважливо. Якщо ми будемо шукати Бога, ми можемо самі говорити щось, а може через нас говорити Бог. Розумієте? І коли через нас буде говорити Бог, то Бог поверне наші слова так, щоб їхнє серце воно розположилось і щоб ці слова вони лягли в добру почву. Знаєте, шукання Бога в служінні – це все Боже, що ми робимо, це не наше. Бог зацікавлений в тому, щоб наше служіння воно росло. Бог зацікавлений в тому, щоб люди каялися, щоб ми приводили їх в дім Його. Но питання, знаєте, в чому? Самі ми це зробити не можемо. Самі ми це зробити не можемо. Тільки Бог може розположити серце людини. Тільки Бог може. Коли ми будемо шукати Його, коли ми будемо стукати до Нього, і Бог дасть це слово. В фінансах. Як ми Бога можемо шукати в фінансах? Ми можемо просити, сказати, Боже, я вірний в Тобі в десятині, якщо приходять якісь скрудності. Благослови, пожалуйста, мене. Мені от треба, от горяще питання треба. Я вірю, що якщо ми будемо так молитися і шукати Бога, Бог дасть. Шукати Бога в фінансах – це, знаєте, так як казав, як я говорив, що бачити нужденну людину, якій ми зможемо допомогти. Може самі, може через когось. Неважливо. Щоб ми могли сіяти, і це зерно, воно обов'язково зійде. Шукати Бога в роботі, в бізнесі своєму. Знаєте, коли ми будемо шукати Бога в своєму бізнесі, ми будемо Його ставити на перше місце. Будемо робити так, як Він хоче. Якщо ми будемо в роботі ставити, коли ми робимо, неважливо де, ми продавець в магазині, десь на заводі ми робимо, на заправки, неважливо. Бог буде розполагати цих людей, наших начальників, які будуть благословні до нас. Може, нам треба буде колись відпроситися на служіння, вони нас відпустять. Бог нам дасть таку роботу, яка не буде заважати служіння, щоб ми сьомого дня були в Домі Божому. Щоб ми в четвер могли бути на домашки. Щоб ми в вівторок могли бути на молитвеному зібранні. Знаєте, я вірю, що якщо ми це будемо робити щиро, Бог направить нас. Бог змінить серця людей по відношенню до нас. Бог любить нас. Бог нам не хоче поганого. Буває, ми самі просто попадаємо. Ми самі десь біжимо, ми самі щось робимо, самі щось хочемо зробити. А Бог каже, а без мене не можете робити нічого, нічого. І якщо ми хочемо побачити, що таке нагорода? Нагорода – це те, що ми бачимо вже. Ми просимо, Бог нас благословляє, і ми це бачимо. Яка саме найбільша нагорода? Це спасіння наших рідних, близьких. Да, це саме більша нагорода. І зараз, давайте ми встанемо. Ми помолимося зараз, щоб Бог в наших сім'ях, в служінні, в фінансах, в роботі, неважливо в чому. Нам саме перше, треба шукати Бога. Якщо ми будемо шукати Бога, якщо ми будемо Його знаходити, Бог нас поведе, Бог нас направить. В Екклезіастах написано, не мудрим хліб, не у розумним багатство, а время і случай для всіх нас. Є время і случай. От саме важливо не пропустити це время і час.
Я вірю, якщо ми будемо шукати Господа, якщо ми будемо стукати до Нього, Бог дасть нам цей час, це время, і Він нас проведе. Давайте ми помолимося. Боже, во ім'я Ісуса Христа, Ти великий святий Бог, ми перед Тобою, Господь Ісус. Боже, інколи наша віра, вона хитається, Господь. Боже, її немає, Господь Боже, інколи. Боже, але через Твоє Слово, Господь Боже, ми можемо черпати, Господь Боже, Твої істини, Господь Боже, і наша віра, вона оживає. Бог наш, я прошу Тебе, наповни, Господь Боже, дай нам побачити, Господь, своїх дітей, Господь Боже, спасенними і служащими Тобі. Боже, дай нам побачити, Господь, наших батьків, Господь Боже, наших братів, сестер, чоловіків, жінок, Господь Боже, спасенними і служащими Тобі, Господь, во ім'я Ісуса Христа. Боже святий, дай нам в служіннях і всьому шукати Тебе. Боже, щоб наші служіння, вони росли, щоб вони примножувалися, Боже, во ім'я Ісуса Христа. Великий Бог, дай нам, Господь, також в своїх фінансах, Боже, шукати Тебе. Дай нам, Господь Боже, вірити, Господь Боже, і довіряти Твому Слову, Господь Боже святий, і робити те, що Ти написав нам, Господь. Боже, і дай нам в своїх роботах робити свою роботу як найкраще, Господь Боже. Щоб через все це прославлявся, Господь, Ти один великий Бог, Ісус. Бо робимо ми все перед Тобою, Господь Боже святий Ісус. Боже, і нехай славиться Твоє святе ім'я. Во ім'я Ісуса. Амінь. І хотів би закликати людей, хто хоче покаятися. У 2008 році в Домі культури я також стояв в залі і також йшла молитва, був призив до покаяння. Я вийшов, покаявся, і Бог змінив моє життя. Я не знаю, якби я тоді не покаявся, якби я тоді не вийшов на покаяння, де б я був зараз. Але я вірю, що Бог тоді постукав в моє серце. І зараз стукає в серця людей, які ще не знають Його. Які, може, може хтось відійшов, і ви боретеся. Ви можете вийти наперед, і ми помолимося молитвою покаяння. Знаєте, Бог стоїть біля дверей серця і стукає. Написано, якщо отвориш, прийду, сяду і буду з тобою вечеряти. Бог чекає кожного із нас. Знаєте, нам треба приходити не в церкву. Нам треба приходити до Бога. Неважливо, в яку ми церкву будемо ходити. Неважливо. Важливо, чи ми відкриємо своє серце перед Богом. Є різні залежності в нашому житті, є різні переживання, але знаєте, сама основна залежність наша, це повинна бути від Господа. Коли ми будемо залежні від Бога, всі наші залежності інші, вони відуть, Бог їх забере від нас. Давайте ми закриємо наші очі і помолимося молитвою покаяння. Повторіть, будь ласка, за мною. Господь, спасибо Тобі, що Ти вмер за мене і що я можу до Тебе приходити такий, як є. Я прошу Тебе, прости мене за всі мої гріхи, які я робив до цього часу. І прошу Тебе, очисти мене, обнови мене і дай мені бути новою людиною і ходити перед Тобою в чистоті і святості. Я молився во ім'я Ісуса Христа. Амінь. Давайте привітаємо тих людей, які покаялися. Слава Богу. До вас під'їдуть, познайомляться, з ким не познайомилися. І я вам хочу сказати, щоб ви ходили в церкву, щоб ви посіщали Дом Божий. Неважливо, наші двері нашого храму завжди будуть відкриті для вас. Але також ви можете
ходити в любу християнську церкву.